Великий привіт моїм друзям і гостям каналу. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Будемо знайомі, будемо дружити. А я запрошую вас в своє нове відео, яке починаю з самого ранку, ще всі сплять. Хочу я приготувати сніданок. І на сьогодні на сніданок буду готувати сирники. Чесно кажучи, вже давно я не готувала сирники, хоча їх дуже-дуже люблю. Можна приготувати сирники, налисники. Ось налисники якось мені не настільки смакують, як сирники. І тому вирішила сьогодні приготувати сирнички. В миску викладаю сир, додаю яйця, муку, цукор, все добре перемішую і формую сирнички. Обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Люблю, коли сирнички обсмажені до золотистого кольору. Сирники обсмажую на кокосовому маслі, так як воно без запаху. Воно в мене зберігається в холодильнику, тому що в кімнатах тепло і воно буде просто топитися. Мені воно не зовсім подобається розтоплене, тому стоїть воно в мене в холодильнику. Ось, і люблю, коли сирники обсмажуються на кокосовому маслі. Як ви могли вже помітити, що смажу я на двох сковорідках. Для того вже говорила, що не люблю довго стояти біля плити. Мені легше помити на ту одну сковорідку більше, ніж чекати там 5-10 хвилин, поки обсмажуться сирники на одній сковорідці. Якщо є більше сковорідок, тоді потрібно собі облегшити роботу. Ось і посмажити краще на цих двох чи навіть трьох сковорідках. Це буде швидше і просто менше часу потратиться біля плити. Ну, це в загальному лише моя така думка. І для мене так легше. Посмажила я сирники, притрусила пудрою цукровою. Подивіться, які вони красиві у мене вийшли. На цукрову пудру виложила я заморожену малину, щоб сирники не лише смачно смакували, але й красиво виглядали. Переходимо з вами далі. Після сніданку я вирішила розібрати одяг, який попрала. Було в мене тут три прання. І зараз вам показую рушнички, як я складаю. Дуже мені подобається ось цей метод складання рушничків. Ось така рулька. Дуже мені подобається, дуже зручно, нічого не розвертається, тримаються кубки. І навіть якщо вони будуть перевертатись десь на поличці, ось то все одно вони будуть триматись кубки і нічого не буде розпадатись. Отже, вирішила я перебрати одяг. Це, який не потрібно пресувати, я не пресую, я одразу складаю. Ось, а те, що потрібно буде попрасувати, я вже відкладаю собі на цей столик біля дивану. Це все потрібно буде мені перепрасувати. Багато накопичилось одягу цього разу, хоча це вже не перший раз. Інколи буває, що я просто кожного тижня не перу, а перу один раз на два тижні. Ось і весь грязний одяг так складаю, і пізніше мені, наприклад, легше попрати один раз весь цей одяг, це все перебрати, перепресувати, ніж кожного тижня чи один раз, чи два рази в тиждень перепирати і одну ту саму роботу переробляти. Хочеться просто один раз зробити на два тижні, і щоб мені цього вже було достатньо. Загалом це також залежить від сезону. Ось, наприклад, якщо багато роботи, це залежить також від того, як у мене спланований день, як у мене спланований тиждень. Тобто, якщо у мене на тижні є багато роботи різної, і в мене просто, так сказати, обмаль часу, щоб попрати одяг, я його не перу, я його відкладаю, щоб попрати, наприклад, один раз на півтора тижня, чи один раз в два тижні. Ось, а за цей час я буду робити іншу роботу, яка в мене стоїть на першому плані, що її потрібно обов'язково вже зробити, щоб вона не чекала. Тому, в залежності від того, як в мене спланований день, тиждень, я вже перу. І під час цього, як я працюю одяг, я також розмовляю з сином. Мені здається, що я вже говорила, що просто так я ось не стою, не мовчу, завжди йому щось там розповідаю, щось його питаю, він мені відповідає, щось приносить, показує. Тобто навіть під час такої роботи, ось якщо він знаходиться біля мене, я стараюсь з дитиною розмовляти. Розібрала я весь одяг, попрасувала, порозносила і порозкладала на свої місця. І тепер переходимо з вами на кухню, будемо готувати обід. На обід я буду готувати сьогодні овочеве рагу, курячі відбивні під сиром і зелений борщик.
За камерою я вже провела всі такі очищувані роботи, тобто м'ясо я помила, також його почистила, пообрізала все, що ми не будемо їсти, все, що мені не подобається. Ось також помила щавель на борщик і приготувала все для рагу. І зараз ми будемо просто вже з вами готувати. Почала я з курячих відбивних, так як не хочу, щоб м'ясо лежало, і спочатку вирішила їх обсмажити. Курячі відбивні я посолила і поперчила, просто їх обмакую в муці, в яйці і обсмажую. Коли вони обсмажаться з обох сторін, посипаю сиром зверху і даю, щоб сир трошки розтопився. Все, курячі відбивні готові. Також можна їх обсмажити на сковорідці, а наприклад далі доготувати в духовці. Ось це коли як, не завжди я одинаково там готую, ну сьогодні готувала так все на сковорідці. І люблю, щоб відбивні були не бліді, а з золотистою скоринкою. Далі починаю готувати борщик. Ось тільки щавлю у мене було ще на городі. Я ще назбирала, стараюся і зараз готувати борщик. І також стараюсь, коли підростає, заготовляти на зиму. Щоб в зимі також можна було готувати собі зелений борщик. Ось нарізаю не дуже товстими кусочками і обсмажую. Після того, як щавель обсмажився, я додаю сметану. Цього разу я додала вершки. У борщик я також додаю картоплю морку, нарізаю їх невеликими кубиками і жменьку промитого рису. Ось і цибульку обсмажую, також додаю до борщику. Додаю сіль, перець, лавровий листок і борщик готовий. Також до борщу готую яйце варене, розрізаю його на половинку і половинку вже кладу кожному в тарілочку. Тобто не додаю одразу порізне яйце в борщ, а окремо варю яйця і пізніше ділю на половинку і одну половинку в мене йде на одну тарілку. Зараз готую рагу. Хотіла вам показати, яка в мене була заготовка, заморожена заготовка, але, на жаль, я десь усунула з телефону, що, на жаль, не змогла її знайти. Були заморожені кабачки, перець болгарський червоний, грибочки, але вони вже були посмажені, також цибулька, часник і морква. Можна також в рагу ще додати картопельки. Я не додавала. І ось така заморожена в мене була одна заготовка, виложила я її просто в каструльку, там вона вже розтопилась. І ось вийшла ось ця маса, яку ви тільки що бачили на плиті. Зараз я роблю такий соус, щоб залити це овочеве рагу. Наливаю трошки води, можна бульйон, і вже в тій воді я розчиняю всі приправи, тобто додаю всі приправи, щоб їх добре перемішати, і тоді будемо виливати уже в рагу. Додаю томатну пасту, також кубік овочевий, паприку червону, гостру і паприку червону солодку, помідори сушені з часником, прованські трави, також додала я ще свіжий часник в рагу, ось перець і сіль. Перемішую добре цю масу і виливаю в рагу. І воно в мене вже тушиться до м'якості. На зиму ми також запасаємось картоплею. Минулого року купували ми 3 мішки, цього року взяли 4 мішки. Це один знайомий наш вирощує і вирішили ми взяти в нього, так як картопля домашня і не хочеться всю зиму купувати картоплю в магазині. Тим більше, що в зимі картопля дорожча, ніж тепер. Подивіться, яка велика картопля. Дуже мені зручно очистити також. Почистиш кілька картоплин і вже маєш на цю страву, на яку ти собі запланував. Також купили ось кілька кусочків м'яса. Дуже воно нам подобається. М'ясо домашнього копчення. Купуємо ми вже, напевно, четвертий чи п'ятий раз. Можна його заморозити і порозрізати, звичайно, на кусочки. І по такому кусочку виймати. І маєш вже на канапку. Ось дуже подобається, краще, ніж в магазині. Смачно пахне, сухе м'яско, воно довше зберігається, ніж те, що з магазину, тому що в магазинах тепер ось ці всі шинки, і взагалі ось копчене м'ясо дуже мокре, і воно швидко псується. Тому, коли у нас закінчується ось м'ясо, ми знову купляємо, можна його пізніше підсушити трошки в духовці, щоб ось ця вода відійшла, випарувалася, коли воно буде в морозилці, і загалом на якість м'яса і на смак нічого не впливає. Ось, і тому ми вирішили для себе, що будемо купувати таке домашнє м'яско, набагато смачніше, ніж це, що в магазинах.
Також вже сезон на горіхи. Падають вже горіхи, збираю. Ось одне відерку я вже назбирала. Тут є і маленькі, і великі горішки, в загальному різні. Також у нас є лісовий горішок. Ось стільки в мене горішків є, і було ще, напевно, половина така, я вітала мамі. Мама з сестрою були на день народження Крестянка і вже поїхали додому. Тому до себе додому вони взяли ще половину цих лісових горішків. Ось, і показую ще вам клубніку, подивіться, в загальному ще є в нас клубніка, вона в нас до перших морозів, тобто якщо б було сонечко, тепло, вона би постійно росла, червоніла і були б хороші ягоди. Подивіться навіть, яка вона і велика, і маленька, ну в загальному різна. І також так потрошки малини я збираю, але вже багато ягід в мене є заморожених, в загальному я дуже задоволена цьогорічним замороженням ягід. І ще в мене є черешня, яка залишилась минулого року. І коли прийде зима, уже навіть Крестянкові буду я додавати в різні кашки, щоб йому було смачніше. Так йому більше подобається їсти з якимись ягодами, ніж з саму кашку. Ось. І також можна буде спекти якісь пироги, якісь пляцки з малини замороженої, так, з клубніки. Ну, в загальному компоти можна варити, також до чаїв додавати. Ну, в загальному пізніше вже в зимі буде багато варіантів, до чого використати ті всі ягоди. Зібрала я пару качанів кукурудзи, не було в мене багато засаджено кукурудзи, так як садила її перший раз на своєму городі, але все ж таки вирішила посадити. Кілька качанів кукурудзи ми вже з'їли, а ось ці решта, 6 качанів, я їх відварила і буду їх заморожувати. Також цю юшку, в якій вони варились, також буду заморожувати. Пізніше можна буде цю юшку залити в каструльки, послужити ось кукурудзу і загріти ще раз від варити її в тій юшці, так як та юшка ароматна з кукурудзи. Це буде краще, ніж, наприклад, підігрівати в мікрохвильовці, розморожувати або якби відварювати в чистій воді. Тому у мене і кукурудза, і ось ця ароматна юшка, в якій варилась кукурудза, будуть замороженими. І сьогодні ще доглядаю за своїми кімнатними рослинками, хочу їх привести до порядку, тому що багато сухих листя, також багато сухих кінчиків на листі, хочеться все пообрізати, щоб вже квіточки гарно виглядали, такі як живі, свіжі, обновлені. Ось тому вирішила все пообрізати. Обсихають ось в ті квіточки дуже листочки, це, напевно, за того, що нерегулярний полив. Квіточка дуже любить, щоб її підливали, інколи якби підливаю я її, але запізно, і тому листя підсихає. Ось тому вирішила це все пообрізати, все, що некрасиве, воно вже кидається в очі. Ось, і коли приходять на гості, вони люблять оглядати також кімнатні рослини, щоб красиво все виглядало. Ну, в загальному, ви самі розумієте, коли приходять гості, то потрібно постаратись, щоб вдома було все якнайкраще, тому що кожен хоче щось там подивитись, пооглядати. Ось, можливо, не покаже, що він на це дивиться, чи щось там оглядає, але в загальному своє він побачить. Ну, в загальному і не за того лише, але і для себе, щоб квіточки були живі, гарні, обновлені, ось без всяких сухих листочків. Показую вам також ось цю рослинку, подивіться, як вона красиво росте, які блискучі живі листочки, здорова рослинка, лише ось кінчики листочків попсихали. Також в цьому слоїку великому, такому декоративному, гарно росте. Загалом всі ці рослинки, які я купувала, вони в мене прекрасно ростуть. Поки що нічого з ними не діється. Листочки я повитирала, тому що була пилюка, щоб рослинки могли дихати. Ось цей вазон в мене стояв також в столовій кімнаті, але я його перенесла сюди в коридор. Поставила на вікно. Тут таке маленьке вікно, і цей вазон також великий, він займає багато місця, і він прекрасно буде тут дивитися. Дуже він мені тут сподобався, як стоїть, так розростається гарно, і ось на все вікно такий, так, на весь підвіконник, точніше. Тут я його і залишу, от і він в мене тут стояв. І ще в нашій
готинній кімнаті я протираю також листочки в цих кімнатних рослинках, щоб вони прекрасно росли. Також їх попідливаю, і щоб вони могли також дихати свіжим повітрям. Тому що пилюка осідає, балкон відкривається, вікна відкриваються, і пилюка також осідає на рослинки. Потрібно прибирати не лише в кімнатах, але й дбати за рослинами і не забувати про них. На балконі в мене стоїть два горщики з жосами, і тут, як бачите, також повростала трава, ось така велика, потрібно було їх просто пополоти. Ось тому я пополола цю землю в цих двох горщиках, і також були сухі гілочки, я їх пообрізала, щоб тут і на балконі вже ті жоси також були свіжими, ось, і такими красивими. Йдемо ми з Крестянком зараз на прогулянку, тому що вже багато роботи я переробила, ось, а ми з ним ще не були на прогулянці. І вирішила ще з ним піти, якийсь холодний вітер зараз віє на вулиці, навіть падав дощик такий легкий, але якось трошки випогодилось і все-таки небо захмурилось, але все одно ми йдемо на прогулянку, тому що на прогулянки потрібно ходити. Їдемо на машинці, дуже він любить цю машинку, дуже любить возитися на ній. Уже все там він в машинці розуміє, орієнтується, може і музику включити, яка там є, і посигналити. Також вміє вже повертати ось рулем, так, і педаля є внизу, також натискає педаля, і він розуміє, що машина їде, коли він буде натискати педальки. Ну, але все-таки, коли ми їдемо по дорозі, в мене є свій пульт, я йому кажу, щоб він на педалі ножки не давав, тому що я спільно не можу тоді нічого контролювати, він швидко їде, і він все-таки слухає, і по дорозі, коли ми їдемо, він ножки на педалі не дає, не ставить, він чемно сидить у машинці, і ми так гуляємо з ним. А коли ми вже катаємось на подвір'ї, тобто по травищі, то тоді він може вже сам собі ось керувати, їхати, пробувати щось, їхати дозаду, допереду. Тобто там все можна собі наставити, як хочеш, так їздить, як звичайна машина. Ось. Дуже йому подобається ходити на прогулянки, він завжди мені щось показує пальчиками. Все, що йому цікаво, він все показує пальчиками на ту сторону, на другу сторону. Він не знає, що там кури ходять, там водичка тече, там котик сидить, там авто велике стоїть. Або навіть, якщо немає цього авто, він все одно показує, що воно там було. І дуже йому сподобались ось ці трактори. Приїхали ми сюди, і ви знаєте, наскільки довго ми тут сиділи. Один трактор громадив траву, а другий трактор збирав такі кубки. І цю траву він просто ніяк не хотів йти додому. Ми дуже довго тут сиділи, і мені вже навіть почали закрадатися такі думки, що водії цих двох тракторів подумають, що ми тут слідкуємо і пильнуємо, як вони працюють. Ось, що ми так довго тут сидимо. Приїхали ми вже з прогулянки, погуляли. Зараз включила машину, щоб вона заряджалась, тому що у нас машина на зарядку. Ось, нехай вона заряджається, також там включила пилосос і буду зараз пилососити сходи. Часом я просто, як би сказати, пилососу, не пилососу, а просто замітаю віником, ось так, щоб просто розпушити ось ці коврики. Ну, Крестянок вже йде сюди до мене. Ось, а сьогодні хочу попилососити. Кака. Кака. Так, так, оповідаєш? Ну і там, ага, ну, і потрібно мені тут трошки поприбирати, так що добре, буду я прибирати, тому що зараз мене не буде чути, син говорить також, тому починаємо прибирати сходи. Не прибираю я так часто сходи, це в залежності від забруднення. Якщо я бачу, що їх потрібно вже поприбирати, є пилюка, яка кидається в очі, тоді їх починаю пилососити. А якщо немає такої пилюки, я їх не пилососу. Можливо, навіть один раз в два тижні можу їх поприбирати. Ну, це вже в залежності від забруднення. Так, день на день не попадає, тиждень на тиждень також не попадає. Тобто тут не можеш собі спланувати, що ось
буду пилососити один раз в тиждень. Це в залежності вже по мірі забруднення. І сьогодні ми ще в наше взуття, це моє ікритянка. Дуже брудне ось взуття, це все, ну, яке я перебрала. І вирішила його помити, намочила його ще самого ранку, додала лише плину для миття посуди. Більше нічого не додавала і воно тут у мене відмокало. Зараз це все добре помию, щіточкою ось почищу, воно вже відмокло і поставлю на балконі, щоб воно сохло, тим більше, що вже вийшло сонечко, воно буде підсихало, може стояти навіть через цілу ніч, тому що завтра також буде погода і воно все одно висохне. Ось тому вирішила сьогодні ще промити наше взуття. На цьому моє відео підходить до кінця. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Дякую вам за ваш час, який ви сьогодні провели разом зі мною, в моїй компанії. Надіюсь, вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. А я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку. Бажаю вам міцного здоров'ячка, хорошого настрою і до зустрічі в наступному відео. Па-па!